20 лютого. Хочу літати. Артур дуже хотів навчитися літати, як пташка. Він цілий день бігав по дому, махаючи руками. Тато і мама пояснювали Артуру, що Бог створив птахів з крилами, щоб вони літали, а людей з руками і ногами, щоб вони могли ходити і робити добрі справи. Так поступав Ісус, і Він хоче, щоб ми брали приклад з Нього. Біблійний вірш. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Ефесян 5.1. Моя молитва. Літати я ніколи не навчусь, проте до тебе я щодня молюсь.